Везе вантаж із Польщі в Україну водій Володимир Нікіфорук. Перевищень ваги під час зважування транспорту інспектор не зафіксував. Має бути все добре. Да, у вас все норма. Володимир Нікіфорук каже, на вантаж, який перевозить, має потрібні документи. Інвойс – це документ на груз, який у машині, і це мер так само дає право по руху, ну, на рух по автобану і так далі. Маса транспортного засобу становила 38 тонн 500 кілограм. Це в межах допуску. Йому дозволяється вести 40 тонн. Під час повномасштабної війни стало менше вантажних перевезень, розповідає керівник відділу контролю та безпеки на транспорті у Хмельницькій області Олександр Гречаник. За його словами, відділ частково припиняв рейдові перевірки. Зараз такий контроль відновили. В області є 8 майданчиків для зважування. На даний момент в Хмельницькій області ВІМів, тобто пристроїв автоматичної фіксації, є 5, і вагових комплексів 8, на яких працюють працівники Укртрансбезпеки. Вони знаходяться на дорогах на трасах міжрегіонального значення по всій території, тобто ми контролюємо всю територію Хмельницької області. Є направлення, після направлення виїжджають працівники на спеціалізовані лабораторії. Такі лабораторії виїзні. Тут є пристрій, який зважує вантаж, коли авто заїздить на ваги. Пристрій видає чек, розповідає старший державний інспектор Юрій Кирилюк. Автомобіль пройшов зважування. Згідно зважування має 35 тонн 220 кілограм. Тобто це в межах норми. Як перевіряють гуманітарні вантажі, Олександр Гречаник каже. Гуманітарний вантаж перевіряється за спрощеною системою. Дійсно, ми до нього ставимося дуже лояльно. Такі перевірки, розповідає старший державний інспектор відділу державного нагляду та контролю у Хмельницькій області Дмитро Герасимчук, проводять, щоб не було руйнувань доріг. Якщо є перевищення габаритно-вагових норм, виписується відповідно матеріали на перевізника і направляються вже на розгляд справи в ту область, де зареєстрований транспортний засіб. Кількість порушень вантажних перевезень у Хмельницькій області з початку року зменшилася у 4 рази в порівнянні з минулим роком, розповідає Олександр Гречаник. В минулому році фактично було складено порушень 948 порушень, то за той самий проміжок часу в цьому році 238 порушень. Олександр Гречаник каже, за перебільшення вагових норм вантажів накладаються штрафи на перевізника від 8,5 тисяч до 51 тисячі гривень. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.